вечорами з України. Продовжую тюнінг своєї майстерні. І тут хочу на сірому фоні використати декоративний матеріал Perle Farb торгової марки Faidal. Це декоративна фарба з ефектом сяйва. Вона в своєму складі має такі буцімто скляні кульки або бісер. Ну так от, поверхня була прогрунтована ґрунтівкою акрилків ґрунт для кращої адгезії. І пофарбована фарбою і не латекс мат в сірому кольорі. Раз пофарбовано, вже висохло. Зараз приступаю до фарбування другого шару фарби. Фарбую за допомогою валіка з середнім, ну, більшим, ніж середнім ворсом. Тут десь 14 мм. Нема нічого складного. Просто-напросто закатую поверхню фарбою. По підготовці поверхні, якщо ви будете використовувати цей матеріал, то майте на увазі, що поверхня повинна бути підготовлена як під фарбу. Тому що всі різні отакі гльоки, удари, недомазки будуть проглядатись. Ну а так як це в мене просто містинка, де будуть висіти інструменти, то нема нічого страшного. Але майте на увазі, що ці дефекти, якщо ви дуже скрупульозні, будуть видно. Ну так, попередній шар наносився близько 4 годин тому. Ну все, фарбуємо, чекаємо висихання, наносимо матеріал. Сутки пройшли, фарба висохла. Приступаємо до нанесення декоративки Perle Farb. Наносити я буду отакою щіткою, а формувати малюнок отакими щітками. По нанесенню набираю, вмочаємо щітку, трохи матеріалу і рухами хрест-навхрест просто-напросто закриваємо поверхню, стараючись, щоб шар був рівномірним. Матеріал перед використанням потрібно ретельно перемішати, тому що в складі є оці кульки, чи бісер, чи що там, то потрібно, щоб вони були, ну, всюди, а не так, що на дно осіли. Так що, отакими рухами покриваємо всю поверхню. При такій техніці витрата десь від 150-200 грамів на квадратний, ну, 150-200 грамів матеріалу на 1 квадратний метр. Це при цій техніці. При іншій вже інша буде витрата. Матеріал чудовий в роботі, гарно модулюється і при формуванні малюнка, зараз ми до цього дійдемо, можна завжди додати, якщо десь щось не подобається, можна взяти і додати, щоб малюнок був таким, який хочете його бачити ви і ваші замовники. Ну що, витрата, в принципі, ось має скільки було матеріалу, і на цю квадратуру якраз хватило. Так що, да, близько 200 грамів на квадратний метр і є витрата. Ну так от, зараз піду трішки по мої інструменти. І потім буду далі, воно якраз підсохне, це потрібно хвилин 10-15, і тоді можна буде формувати малюнок. Пройшло хвилин 10-15, беру таку щіточку, тут щетина м'якенька, і отакими рухами розчісую всю поверхню. Плюс цього матеріалу в тому, що він сам буцімто формує малюнок. Оці всі кульки притягуються друг до друга, немов намагнічені. І малюнок стає цікавий і неповторний. Отакими рухами хрест-навхрест це все робиться. Задача оцього процесу в тому, що прибрати сліди від кісточки. Щоб не видно оцих всіх мазків, оцих всіх полосок, які виникли в процесі нанесення.
Так що робимо легеньке підмітання. Руками хрест-навхрест. Або уявно вісімку можна малювати. Де мало, де матеріалу багато, там декілька разів робимо такі процедури для того, щоб зігнати в сторону. Де мало, то туди трішки зганяємо з того місця, де багато. Ось. Головне, щоб щітка була сухою. А зараз спробую з більш цупкою щітиною і ширшу щітку. Подивимо, що вона покаже. Ну, теж непогано. Так що можна використовувати хоч 150-ту щітку, хоч 120-ту, кого що є. Тут більш жорстка щітина, але теж нормально працювати. Але все-таки з м'якшою щитиною, в мене соточка м'яка, більш цікавіше працювати, воно якось краще мені. Так що, на мій погляд, що щитина на щитці повинна бути м'якенькою. Так що зараз у цей процес закончу перше підмітання. Декілька хвилин перечекаю і знову буду робити. Ще декілька хвилин, десь близько 5 пройшло, знову робимо підмітання. Матеріал за ці 5 хвилин підтужавів, ми його знову розбужуємо. Пусті п'ятна, внизу, бо матеріал закінчився, так що пусті п'ятна. Так що вони теж цікаво виглядають, але краще робити, щоб малюнок був однаковий, рівномірний, так би мовити. Все-таки не полінився, вирішив додати матеріалу. Все-таки хоч і тут і для себе це робиться, але все ж таки це відеоурок. Відеоурок потрібно по-чесному. Добре. Так, зараз почекаю і знову буду підмітати, але на цих місцях вже буду більш так акуратно, обережно проводити підмітання, щоб не стерти пісок. Десь ще близько 5 хвилин пройшло, почну до цих місць, ну я візуально їх бачу, де вони. Я їх легенько так пробіжусь по ним в першу чергу. Ну а далі буду вже знову повторювати те, що й робив. Таких підмітань десь близько 3-4, а може й 5 підходів потрібно зробити. Головне, щоб змоделювати малюнок той, що буде подобатись і вам, і замовнику. Ну, бажано замовнику. Це перше. А друге, задача прибрати і повторюють оці сліди від щітки. Так що робимо, поки не сподобається малюнок.
Ну, контрольне підмітання, це вже п'яте чи ще раз пробігаємось. Ну, особисто мені малюнок такий цікавий. Я взагалі люблю асиметрію, так що дуже цікаво. Там більше, там менше. Все, підмітаємо, чекаємо висихання, показуємо результат. Ну і ось готовий результат. Я виключив світло, щоб люди розуміли, як воно виглядає бомбажно. Бомбезно просто. Малюнок тут можна ногами робити. Навіть діти можуть зробити. Так що. Але, повторюсь, основа повинна бути під фарбу, тому що, ну, он коцик. Потім у мене отут була полоска, її теж видно чітко. Ось. Десь ще якийсь. Ну, а так більш-менш вона трошки скриває деякі дефекти, але дуже маленькі. Ладно, висохне, покажу, як воно виглядає при сонячному світлі. Ну, при освітленні виглядає не менш ефектно. Так що все. Це. Всім дякую. Підписуйтесь на канали. Це буде Україна. Всім дякую. Ось знову виключив світло. Все. До побачення.